Так, друзі, отже, наш Мустанг. Продовжуємо роботу і ремонтуємо заднє крило. Чому саме так? Тому що є постійна можливість контролювати процес. Як бачите, у нас вже зазорчик майже став. Зазорчик по крилу у нас також вже стоїть. Ну і щоб не смикати спотером і не псувати всю поверхню, так от використовуємо ПДР і продовжуємо ремонт. Да, поки що, звісно, виглядає жахливо, але хто старається, той отримує результат. Отак просувається процес ремонту.